8 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Загалом зафіксовано 26 ворожих обстрілів. Російські бойовики били з важких мінометів та артилерії. Найбільше вогневих ударів окупанти завдали на півдні Донеччини. У відповідь українські захисники поранили 10 бойовиків і знищили одиницю військової техніки, повідомили у штабі. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. До Бангладеш вилетіла українська консульська група. Мають з'ясувати деталі затримання 6 українців, яких звинувачують у шахрайстві. Напередодні в адміністрації президента зустрілися з їхніми родичами. З'ясувалося, 29 травня 6 українців вирушили з Бердичева у туристичну подорож. За 2 дні зв'язок із ними перервався, а згодом повідомили про їхнє затримання. Поліція звинуватила українців у махінаціях із банківськими картками. Вони нібито діяли у складі злочинної групи разом із громадянами Румунії та Болгарії. Сьогодні мають оприлюднити результати аналізу води у річці Рось на вміст хімічних речовин. Про це повідомила Держслужба із надзвичайних ситуацій. Зранку у Білій Церкві та Умані водопостачання здійснюють з резервуарів. Запасу води вистачить на кілька діб. Рятувальники рекомендують не купатися, не ловити рибу та не випоювати худобу в акваторії Росі. Аварія у Вінницькій області сталася напередодні. Автомобіль без номерних знаків, який нелегально перевозив інсектициди, перекинувся і впав у річку. Уся риба в ній загинула, а хімікати течією понесло далі. Автомобіль і каністри з хімічною речовиною підняли на суходіл. Техногенна комісія визначає подальші дії. У поліції розповіли, хімікати викрали з агропідприємств області. Відкрите кримінальне провадження. В Україну знову йдуть грози та зливи, а подекуди триватиме спека. За даними синоптиків, литиме та гуркотітиме в західних і в деяких північних областях. У Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій очікують підвищення рівня води у Дністрі. На решті ж території спекотно. Повітря подекуди прогріється до 34 градусів. Щорічні військово-морські навчання «Балтопс» за участі суден із 18 країн-членів НАТО і партнерів блоку почалися в акваторії Балтійського моря. До маневрів залучили майже півсотні кораблів і підводних човнів, 40 літаків і вертольотів та 8,5 тисяч військовослужбовців. У рамках навчань заплановані десантні операції, а також боротьба з надводними і підводними силами потенційного противника поблизу кордонів Росії. Триватиме вишкіл до 21 червня. В американському Далласі, штат Техас, будівельний кран упав на багатоквартирний будинок. Щонайменше одна людина загинула. Ще 6 постраждали, їх ушпиталили. На місці працюють рятувальники. Інцидент стався через сильні пориви вітру. У цьому регіоні зараз штормова погода. Місцевих жителів попередили про загрозу торнадо. Шестеро людей загинули і 16 зазнали травму внаслідок масштабної ДТП у Польщі. Поблизу міста Щецин на північному заході країни зіткнулися 6 легковиків і вантажівка. Після зіткнення спалахнула пожежа, автошляхи в районі аварії перекрили. 4 постраждалих доправили до лікарні. 1 людина у критичному стані. Що спричинило цю трагедію, наразі невідомо. На суходолі і на воді протестували у Венеції. Активісти вимагали заборонити круїзним лайнерам заходити в лагуну, де розташоване місто. Адже великі судна небезпечні для гондольєрів і можуть зашкодити історичним спорудам на узбережжі. Приводом до мітингів стала аварія лайнера минулої неділі. Він вийшов з ладу та врізався у причал і прогулянковий катер. Місцева влада пообіцяла розглянути вимоги протестувальників і найближчим часом ухвалити прийнятне для всіх рішення. У Лівані влаштували генеральне прибирання. По всій країні розчищають пляжі та прибережні води. Це ініціатива Міністерства навколишнього середовища. Участь в акції взяли 5 тисяч волонтерів. Організовано наводять лад на понад 100 пляжів. Зібране сміття сортують одразу, частину відправляють на переробку. У Японії влаштували оригінальні перегони для офісних працівників. Учасники змагаються між собою, не встаючи з офісних стільців. Як це відбувається та яку нагороду отримують переможці, розповість Катерина Кравець.
На випередки на стільцях. У невеличкому японському містечку Ханюші у префектурі Сайтама відбулися перегони на офісних стільцях. Ідея започаткувати незвичне гран-прі виникла 10 років тому. Уперше їх влаштували у місті Кіото. Засновник Цюйоші Тахара каже, на це його надихнули перегони «Формула-1» та змагання на витривалість під назвою «24 години Лемана». Я хотів зробити те, що до мене ніхто не робив. У мене на той час була чимало ідей та неабияка уява, тож в результаті вийшло поєднання швидкості та витривалості. І це можна влаштувати на вулицях будь-якого міста. Під час перегонів поміж собою змагаються команди по 3 людини. Учасники мають здолати 2-годинний швидкісний марафон. Офісні стільці мають принести з собою, так само, як і вдягнути захисну екіпіровку, аби уникнути значних травм. Учасники кажуть, найефективніша тактика – їхати спиною вперед, відштовхуючись ногами. Жодних обмежень для участі немає. У нашій команді батьки чи діти разом ходять до школи. Ми вже брали участь у перегонах минулого року, тож вирішили знову спробувати свої сили. По правді кажучи, мене заманило тим, що буде дуже весело, але потім все тіло неабияк боліло, попри те, що здавалося б, це дуже легка справа. Мені дуже подобається те, що кожного разу на змагання приходять чимало глядачів, уболівальників. Вони нас дуже підтримують, особливо під час долання поворотів. Це вкрай зворушливо. З-поміж 55 команд, що взяли участь цього разу у стільцевих перегонах, заслужену перемогу здобули торішні чемпіони з Кіото. Додому поверталися не з порожніми руками. Переможцям, окрім почесної грамоти, також урочисто вручили 90 кілограмів рису. По 30 кіло на кожного члена команди. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». Забіг проти домашнього насильства влаштували у Мадриді. Участь у ньому взяли сотні охочих, серед них і прем'єр Іспанії Педро Санчес. 5-кілометрову дистанцію він здолав удвічі повільніше, ніж переможець за 29 хвилин. Внесок за участь у перегонах становив 10 євро. Усі зібрані гроші передадуть організаціям, які допомагають жертвам насилля в родині. Джигітування та конкур. На Київщині кінні змагання об'єднали з трюковим шоу. Продемонструвати свої вміння з'їхалися найкращі спортсмени з усієї України. Перешкоди долали досвідчені вершники, а от трюками дивували ще юні. Репортаж Івана Іліної. Уперше на коня цю тендітну дівчинку посадив батько, коли їй виповнилося 3 роки. Він і ознайомив її з кінним спортом, тож у свої 11 Катя вміє тримати рівновагу, лоднає з тваринами та не зважає на кількість синців після тренувань. Спочатку я почалася робити просто перемахи, потім робила легкі трюки, потім більш складніші. І це все я робила спочатку на шагу, на лисі, а потім на галопі. Треба не відхилятися від коня, щоб не відійти від нього, не впасти. Триматися на мишці. Такі трюки мають назву джигітування. Його демонструють здебільшого для розваги глядачів під час кінних спортивних змагань. Джигітовка, або як у нас в країні більше прийнято називати, козацький герч – це вміння козаків. Ну, чи кавалерії будь-якої країни, вправно скакати на конях. Це свого роду бойове мистецтво на коні. Опанувати базові трюки для джигітування, розповідають спортсмени, можна за 10 днів. Утім, аби взяти участь у такому змаганні, як конкур, долання перешкод верхи, потрібні роки. Це роки тренувань, це не легкий спорт, це не велосипеди, знаєте, не железо, це у них... Это лошади, у них тоже есть душа, сердце и мозги, у них есть характер. И нужно учиться годами справляться с этим всем, доверие лошади заслужить и талант. Лошадь – это друг, и надо договариваться с ними по-хорошему. У конкурі спортсменів оцінюють, вони здобувають призові місця та їздять на чемпіонати. Есть разные правила для разных маршрутов, но в основном это чистота и резвость. То есть чистота – это всадник должен перепрыгнуть, не повалив препятствия, за это начисляются штрафные очки. И резвость – это он должен уложиться в норму времени. Найголовніше у кінному спорті – витривалість, швидкість, терпіння та вміння правильно керувати твариною. А це, кажуть вершники під силу, не всім. Івана Іліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.